Українська організація «Динамо» влаштувала новорічне свято для малечі. Діти брали участь у конкурсах, дізналися, як працюють службові собаки та навчилися правильно розпізнавати небезпечні предмети. На захід завітала і наша Юлія Нічволода. Спортивна база «Динамо», де тренуються представники сучасного п'ятиборства, конного спорту і навіть призер Олімпійських ігор, організувала справжнє новорічне свято для дітлахів. На захід завітали і представники Державної служби з надзвичайних ситуацій та продемонстрували види озброєння, що принесли на нашу землю окупанти. А ще фахівці розповіли малечі, як уникнути небезпеки у разі знахідки вибухової техніки. Це навіть надали можливість відчути себе справжніми рятувальниками. Будь ласка, що це зараз на дівчинці? Пожежний одяг. Це пожежна одяга безпосередньо, коли виїжджає на місце події, на пожежу, одягає спеціальний захисний бойовий одяг, так і називається. Правоохоронці продемонстрували виступ кінологів та професійність чотверолапих друзів. Діти побачили, що німецька овчарка здатна вдало виконувати вказівки, затримувати умовного правопорушника та вміє шукати заборонені речовини, зброю та вибухівку. А представники Національної гвардії розгорнули польову кухню, де пригощали дітей солодким чаєм, круасанами та гречкою з м'ясом. В ці дні ми святкуємо свято Святого Миколая, і ми не можемо не зібрати дітей, не зробити їм свято з нашими партнерами, з нашими меценатами, з нашими колегами. І тут будуть ігри патріотів і показові виступи наших вихованців. Тут буде каша від Національної гвардії, тут кінологи, вибухотехнік. І я сподіваюся, що на фоні тих негараздів, цього негативу, всього, за що ми переживаємо щодня, діти відволікуться, діти порадуються сьогодні і відчують атмосферу свята. Діти ще й встигли позмагатися у патріотичних конкурсах. Їх розділили на дві команди – джавеліни і барактари. Як тобі сьогоднішнє свято? Чи отримала ти щось? Я бачу, там може якісь подарунки? Да. Так. І що ти робила? Я грала в ігри, ходила по різним локаціям. Мені здається, що це дуже весело, і мені здається, що це дуже важливо для дітей, тому що як почувствувати смак свята. Тому що ми повинні знати, яким видом, яким чином нас захищають, і чим вони харчуються наші захисники. Наприкінці усі учасники змагань отримали солодкі подарунки від спортивного товариства «Динамо», благодійного фонду «Реконструкція та розвиток України» та інших меценатів. Юлія Нічволода, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».